Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Київ» програма «На часі». Я Льона Зінченко. Обговорення головних політичних подій дня до вашої уваги. Володимир Нагірний, експерт бюро аналітики «Тектум», кандидат політичних наук, є гостем нашої студії у цій порі. Вітаю вас. Доброго вечора. Шановні глядачі, нагадую традиційно, що можете повноцінними учасниками нашої бесіди стати, зателефонувавши до нашого ефіру за номером, який зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої питання. Наш експерт спробує на них відповісти, і я так само. Ну, питаю вас найперше, що вважаєте ви головним, що сталося за сьогодні, можливо, за найближчий час, на що варто звернути увагу? Ну, мабуть, зважаючи на те, що попереду так чи інакше ми будемо говорити про там глобальні теми із глобальної, із світової політики, із української, то, мабуть, відзначу таку новину, яка десь, можливо, сьогодні виглядає не головною, але значимою. Тобто з'явилася інформація про те, що на осінь планується чергова акція за ухвалення нового виборчого кодексу. Так. І так чи інакше продовжується боротьба довкола формування нового складу Центральної виборчої комісії. І ті події, які відбуваються сьогодні в Україні і у світі, вони також мають велике значення для виборчого процесу. Тобто, фактично, весь комплекс новин говорить про те, що країна поступово готується починати з осені досить серйозний політичний період, який фінішує на проміжному фініші президентських виборах і на остаточному, сподіваємось, фініші – це виборах до парламенту. Там скільки от разів намагалися все ж таки дібрати кандидатів до Центрвиборчкому? Чому не вдалося досі? Ну, чому сподівалися, що от найближчим часом це буде зроблено, потім знову якісь суперечки, знову переносяться на осінь? Якщо не говорити про конкретні інтереси конкретних центрів політичного впливу, то мені здається, що корінь проблеми у відсутності довіри всередині політичного класу. Тобто, так чи інакше, для того, щоб ухвалити це рішення, потрібен був консенсус. Більше, ніж просто арифметична більшість у парламенті, потрібен був консенсус політичних сил. І цього консенсусу досягнути не вдалося, якраз саме тому, що існує брак довіри. Кожна зі сторін, кожен із центрів політичного впливу боїться, що його інтереси не будуть враховані. І навпаки, намагається максимально захистити свої інтереси. От якраз це призводить до того, що виникають такі ситуації. Питання про те, кому що вигідно, це вже насправді вторинне. Зрозуміло. Тоді перейдемо до обговорення головних за сьогодні подій. Протестні настрої у столиці не вщухають. Уже другу добу під Верховною Радою власники авто з іноземною реєстрацією вимагають, аби депутати повернулися до розгляду законопроєктів, які б спростили розмитнення ввезених авто. А ще скасувати постанову, яка відкрила поліції доступ до митної бази і дала можливість відстежувати ввезені в Україну автомобілі. Під час одного з заворушень позашляховик нардепа Павла Пинзеника наїхав на одного з учасників акції, які блокували проїзд біля Верховної Ради. Яке ваше ставлення до того, що зараз відбувається в урядовому кварталі столиці вже другу добу, так? Чому так взагалі заштормило Київ від протестів? Вчора вони були не тільки від представників «Автоєвросили», багато різних ще було акцій. Так чи інакше, протестні наміри – це природне явище для нинішнього етапу розвитку української політики. Якщо ми подивимося останні соціологічні опитування, і от буквально сьогодні чи вчора було опубліковане опитування GFK, так і попереднє опитування інших соціологічних фірм, вони показують, що дуже низькі показники навіть у лідерів рейтингових. Тобто справа до виборів. Справа до виборів з одного боку, а з іншого боку це свідчення того, що вертикальний конфлікт набирає гостроти. Пане Володимире, ставимо зараз три крапки, питаємо глядача, що хоче дізнатися він. Доброго вечора. Добрый вечер. Катерина, город Киев, Комсомольский массив. Вот мое мнение насчет избирательной системы в местные советы. Дело в том, что
Несколько лет назад у нас прошли выборы в Киевраду. Был непонятный избирательный закон. Люди, простые люди, просто не могли поступить в партии. Там требовали взятки. Простых людей в партии не берут. Теперь вышло так, что на моем 49-м округе из-за этого милого избирательного закона нету депутата. На соседних округах по два депутата. Мы лишились и 600 тысяч киевских денег, а на соседних округе 1 200 000 на нужды избирателей. Некому, я считаю, что должна быть местные советы, может это плохо, только мажоритарка, что депутат должен отвечать за свой округ. Теперь люди ходят и ничего не могут сделать. Им так и говорят, идите отсюда попрошайте, тут своими не хватает. И мы сидим без депутата. Зрозуміло, почули вас, дякую за дзвінок. Ну, тут так, це проблема, проблема тієї виборчої системи, за якою обиралися депутати місцевих рад, якраз полягала в тому, що дійсно вона перехідна. Це не можна сказати, що це система відкритих списків у такому класичному варіанті. Це такий спрощений варіант відкритих списків. І ситуація дійсно виникла парадоксально. Іноді до Київради проходили люди, які на голосуванні в окрузі посідали третє місце, іноді не проходили, як і перше посідали. І дійсно є ситуації, коли на певних територіях, на певних округах виборчих немає депутатів, на відміну від того, від інших, де їх може бути кілька. Справа в тому, що, наскільки я знаю і розумію ситуацію, при ухваленні виборчого кодексу і законів про вибори спочатку до парламенту, а потім, сподіваюся, до місцевих рад, ці моменти мають бути враховані. І, відповідно, ну, цю досить серйозну проблему все-таки слід прибрати. Стосовно... Так, повертаємося до теми із протестними настроями. Тобто, збільшення кількості протестів природне абсолютно в ситуації, коли загострюється вертикальний конфлікт між суспільством і елітами. Так, буває практично завжди напередодні виборів, а, власне, в українському випадку це проблема уже хронічна, на жаль. Тобто ми спостерігали не раз, коли будь-яка влада, яка приходить в кабінети після перемоги на виборах, має високий рівень довіри, високий рівень очікувань від неї, але досить швидко втрачає. Обіцяють, можливо, щось так довго. Справа в тому, що тут з обох сторін неякісний процес. З одного боку, обіцянки ті, які важко виконати, або навіть ті обіцянки, які краще не виконувати, тому що якщо їх виконати, то буде тільки гірше і державі, і суспільству, і людям. От. А з іншого боку, схильність довіряти і кожного разу з боку вже суспільства і громадян кожного разу при виборі орієнтуватися не на власні інтереси, а на обіцянки. В даному випадку, якщо повертатись до протестної акції власників автомобілів на номерах з іноземною європейською реєстрацією, то ми маємо якраз приклад усвідомленого захисту своїх інтересів великої суспільної групи, яка достатньо активна, проявила здатність досить сильну до самоорганізації, відповідно, здатність транслювати, ставити свої вимоги і знайшла форми, в які вона сподівається добитись цього. Інший пласт цієї проблеми, так чи інакше, будь-які протестні виступи, суспільні акції, вони використовуються у політичній боротьбі. Це підкреслюється, не значить, що я вважаю, що хтось організовує цих людей, які протестують, так, з політичною метою. Однак, однак це використовується так чи інакше у боротьбі між центрами політичного впливу, між гілками влади. Цей протест використовується для тиску на уряд, який... Ну, дивіться, є два абсолютно різні законопроекти, так, від самопомочі і комітету медної політики. Ви розумієте їх суть, щось підходить більше людям, щось менше підходить. Як дійти взагалі згоди, якщо у Верховній Раді не можуть знайти порозуміння у цьому питанні? Як розглядати? Тому що люди вимагають, аби депутати поверталися на місця свої робочі і конкретно займалися цим питанням. Мені здається, що все одно в цій ситуації не може бути
не може ця ситуація вивести на сценарій, в якому буде один переможець. Тобто, чи влада, чи учасники протесту. Так чи інакше, має бути досягнутий якийсь взаємоприйнятний компроміс, і ну, хто в цьому компромісі більше захистить свої інтереси, це вже питання ну, там, того, як будуть розвиватись події далі. Я б не хотів зараз ставати на бік там, чи однієї, чи іншої сторони у цьому конфлікті, оскільки це дійсно конфлікт значимий для суспільної групи, так? Однак з точки зору там, ну, всього суспільства, з точки зору там якихось глобальних речей, так, української політики, це лише один з конфліктів, який просто набув такого от розголосу. Таких конфліктів насправді багато, тому що суспільних груп, які мають претензії до влади, які здатні їх висловлювати, багато, там, починаючи з пенсіонерів і закінчуючи, ну, там, не знаю, якимось об'єднаннями там багатоквартирних будинків і таке інше. Просто з людьми просто, ж треба вести діалог, аби розуміти, як викручуватися ну, з цієї ситуації. В даній ситуації ми спостерігаємо зараз гостру фазу цього конфлікту. Так? І по великому рахунку кожна зі сторін, протестувальники і влада, вони ведуть тактичну гру. От, так? Кожен з них вважає, що перший, хто зробить крок на зустріч, він програє. Звідси оця напруга. Рано чи пізно все одно з'являться якісь майданчики для діалогу і, можливо, зараз навіть іде процес пошуку вирішення цієї проблеми. І за вашим прогнозом, можливо, як швидко це питання може бути вирішене, якщо поки що використовується активна фаза? Ви знаєте, тут абсолютно неможливо зробити прогноз. Може статись так, що компроміс буде знайдено завтра, може статись так, що відбудеться якась подія, яка деактуалізує саме цей процес. Тому я не буду нічого прогнозувати, лише там виставлю сподівання, що гостра фаза якомога скоріше закінчиться і почнеться нормальний конструктивний процес з пошуку рішення, як, власне, має бути в політиці. Добре, рухаємося далі. Президенти України і США сьогодні таки провели зустріч у Брюсселі. До того ж, Порошенко зустрівся з президентами Польщі та Франції, а також прем'єром Нідерландів. За повідомленнями, Трамп і Порошенко впродовж 20 хвилин встигли обговорити чимало питань. Серед іншого, лідери двох країн говорили про подальшу співпрацю в оборонній сфері, процес реформ в Україні, а також про Північний потік-2. Також Петро Порошенко сказав, що дуже ретельно підготував президента Трампа до зустрічі у Гельсінкі з Путіним. Загалом, хочу розпочати з того, як ви, в принципі, оцінюєте саміт НАТО, який проходив протягом 11-12 липня. От що важливо в підсумку було підписано, що прозвучало, на що варто звернути увагу? Тут, з точки зору документів, які були ухвалені, вони ну, цілком традиційні і в тому руслі, який витримується великими глобальними об'єднаннями, тим ж НАТО, Європейським Союзом, так? Тобто, рамкові такі, дуже обережні формулювання. Ну, з точки зору українських інтересів, зрозуміло, що є певна образа з боку України на те, що в підсумковому документі значно більше чіткості і обіцянок, і, ні, не обіцянок, значно більше чіткості і вищий рівень формулювань стосовно Грузії, аніж України. Так? Але важливіше на цьому саміті все-таки відбувалося не стільки на рівні там обговорення, підписання документів, скільки на рівні того от діалогу, тієї форми діалогу, яку запропонував Трамп в розмові зі Столтенбергом, генеральним секретарем НАТО. Оскільки Трамп досить серйозно поставив питання про необхідність збільшення фінансування на оборону, про сказав, що не збираються більше тягнути левову частку зобов'язань НАТО. Тут все-таки треба зробити певну ремарку, оскільки Трамп при всьому тому статусі там президента найсильнішої країни світу, він досить серйозно обмежений внутрішніми політичними правилами і конституцією. Так чи інакше, всі ці заяви про вихід Сполучених Штатів там з НАТО
чи нібито погрози вийти. Погрози там відмови від якихось зобов'язань односторонніх, там, зменшити військову присутність там, в Європі, в Німеччині і так далі. Все одно все це впирається в те, що американський політик не готовий ухвалювати такі рішення. І навіть то лідерські... До чого така була поведінка? Мабуть, все-таки Трамп в притаманні йому манері намагався сколихнути трошки ситуацію в Альянсі і спробувати дещо активізувати політичні процеси. Ми, наприклад, не можемо виключити того, що після зустрічі Трампа з Путіним там теж будуть якісь там сенсаційні заяви і в даному випадку, можливо, навіть якісь там певні домовленості чи визначення щодо політичного курсу. Там абсолютно серйозно я поставився до цих обережних формулювань Трампа щодо Криму. Він реаліст і прагматик, і, на жаль, в даному випадку це не на нашу користь грає цей момент, оскільки він розуміє, що ті процеси, які Росія сьогодні веде в Криму, вони роблять досить складним питання повернення суверенітету над Кримом, повернення українського суверенітету над Кримом. І в цьому напрямку є певна небезпека для України, оскільки з одного боку є політичні декларації про невизнання Криму, з іншого боку є там досвід того ж невизнання радянської окупації Республік Балтії. Тобто не виключено, що в пошуках компромісу геополітичного будуть ставитись питання і про те, щоб знайти ну, якусь форму там дійсно на зменшення тиску на Росію без виконання нею вимог абсолютно чітких і задекларованих офіційно щодо виходу з території України. Ну, також звучало на саміті перспективи вступу все ж таки України та Грузії до НАТО. Це питання якось зрушилося з місця чи ні? Так само і про російську агресію говорили. Тим не менше, от все на тому ж рівні. Чіткі формулювання з приводу російської агресії – це великий плюс. Те, що амбіції України щодо членства в Альянсі досить так розмито сформульовані і в значно слабшій формі, ніж у випадку Грузії, це мінус. Але тут треба чітко розуміти ще одне. Членство в НАТО не може бути там самоціллю. Так? Важливий процес. Тобто для України на даному випадку важливо включення в європейське, євроатлантичне безпекове середовище. По великому рахунку виклики гібридної війни показують, що навіть там п'ята стаття і зобов'язання всіх членів брати участь в обороні одного з членів Альянсу у випадку нападу, так, ще рік-два тому були побоювання до того, що Путін спробує пошатнути саме цю статтю в країнах Балтії чи ще десь. По великому рахунку ризики такі залишаються. І для України в даному випадку саме членство в НАТО цінне не стільки, як ну, якась там мета, так, чи що. Це воно цінне як факт включення в європейський, євроатлантичний безпековий процес. І це важливо, щоб формальне членство буде, не буде, зміниться якось альянс, це вже питання майбутнього. Важливо зараз бути в процесі. І в цьому сенсі, мені здається, що попри всі мінуси і обмовки, позитив від саміту є. Ну, тепер стосовно такої експрес-розмови, якщо можна так сказати, між Порошенком та Трампом. Знаємо, що Трамп відміняв ряд зустрічей. Тим не менше, з Порошенком він зустрівся. І скажіть, будь ласка, за 20 хвилин вони могли ґрунтовно, змістовно обговорити всі ці питання, про які вже сказав президент Петро Порошенко. Власне, як ви оцінюєте вагу такої розмови? Важливо, в таких розмовах важливо не стільки ґрунтовність і змістовність обговорення, скільки чіткість меседжів. Ага, І мені здається, що в цьому сенсі обидва президенти змогли донести свої позиції, тим більше з точки зору того, ну, їх манери спілкування, так, вони
схильні до чітких формулювань от саме в переговорному процесі. І тому я сподіваюся, що принаймні позиція України Трампом була почута. От, ну і Трамп навіть з точки зору там його особистих політичних інтересів напередодні зустрічі з Путіним не міг не переговорити з Порошенком, оскільки це також певний козир для нього у спілкуванні з Путіним. От, тому, ну, знову таки, ми не можемо там знати деталі розмови, от, але мені здається, що принаймні в цій розмові все було сказано чітко і зрозуміло. Ну, президент, принаймні, Петро Порошенко сказав про те, що він ретельно підготував Трампа до цієї зустрічі. Як гадаєте, чого слід все ж таки очікувати? Я розумію, що прогноз – це таке справа невдячна в цій справі. Особливо, стосовно коли Росії, про Трампа, коли і так, Путіна, іде так. Про Путіна і Трампа, дійсно. Тим не менш, якщо говорити з точки зору, що стосовно України, чи якісь рішення Я не думаю, що будуть якісь глобальні рішення і домовленості. Скоріше, будуть спроби почати діалог і в новому форматі в контексті тих заяв Трампа про повернення Росії на світову арену і в діалог в форматі G8 і так далі. От, і будуть спроби знайти розв'язання в ключових проблемах американсько-російських стосунків. Я думаю, що перш за все, все-таки мова йтиме про Сирію, про Північну Корею. От, українська тема також прозвучить, однак наразі не видно якихось підстав для того, щоб відбулися зрушення саме в українському питанні, оскільки Путін досить чітко розуміє, що саме він визначає градус напруги на сході України, саме він зараз контролює фізично Крим і відповідно він не бачить жодних якихось підстав для того, щоб залишати Крим. Тому, скоріш за все, що особливих зрушень не буде. Можливо, будуть якісь домовленості щодо пошуку нових форм діалогу, там перезавантаження майданчиків діалогових, там, наприклад, між Волкером і Сурковим і таке інше. Тобто, скоріше слід очікувати тактичних якихось зрушень, але не більше. І скажіть, от щось фактично змінилось би, якби Україна стала повноцінним учасником саміту в Брюсселі, а не просто учасником зустрічі у певному форматі НАТО-Україна-Грузія? Якісь би інші були результати? Чи, в принципі, тут... Тобто ви маєте на увазі, якби ми були членом НАТО? Ні. Якби Угорщина не заблокувала нашу участь в саміті повноцінним учасником, ну, ми розуміємо, що ми були учасником лише зустрічі в певному форматі. Ну, так. Тобто, скоріше, в даному випадку заблоковано було не стільки сам діалог, скільки понижено його статусність. Я думаю, що в даному випадку не відбулося б якихось принципових змін, оскільки для того, щоб відбувалися там значимі речі, потрібно, щоб були для них причини. Наразі поки що такого немає. Важливий в будь-якому випадку сам факт діалогу і проведення зустрічі. Ну, і те, що Альянс дійсно підкреслив наші євроінтеграційні настрої, але все ж таки не включив нас в програму от посилених можливостей. Це очікувано і чому? Ну, це цілком очікувано. Тобто, проблема, там, чим би не пояснювалась, проблема полягає в тому, що Україна перебуває в конфлікті з Російською Федерацією, і до тих пір, поки не буде в тій чи іншій формі вирішений цей конфлікт, чи принаймні не будуть позначені чіткі параметри його вирішення, то про серйозну зміну статусу говорити не доводиться, оскільки всі чітко розуміють, що цей конфлікт – це досить серйозна проблема для Європи і може стати досить серйозною проблемою для Альянса, зважаючи на ті методи, які використовує Російська Федерація у цій гібридній так званій війні. От, ну і якщо взагалі повернутися далі, то умовою для вступу в Альянс є відсутність невирішених територіальних конфліктів з країнами-сусідами, тому в даному
даному випадку про якісь серйозні зрушення не доводиться говорити. Інша справа, що я повторюсь, важливо перебувати в процесі, тобто важливо перебувати в постійному діалозі безпековому для України. Це вкрай важливо і з точки зору там забезпечення оборонних можливостей, на жаль, в першу чергу орієнтуватись треба, чи на жаль, чи не знаю навіть, як просто це констатація, орієнтуватися на власні сили. Угу. Ну і президент наш сказав про те, що дійсно дуже важливо наближатися власне до НАТО будь-яким способом. Ми проводимо дуже багато спільних навчань, ми показуємо наші євроінтеграційні настрої. Якщо виключити конфлікт, який маємо на Сході, війну конкретно, невирішений, ви сказали, конфлікт, власне, як швидко це може відбутися, за вашим прогнозом? Теж, знову-таки, повертаємось до невдячної теми прогнозів. Справа в тому, що не можна якось лінійно вибудувати логіку, так? Тобто, якщо ми зробимо певний набір кроків, так, то ми станемо членами НАТО. От. Ситуація в світі дуже швидко змінюється. Головне встигати за динамікою. Це точно. Дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що в нашій студії був Володимир Нагірний, експерт бюро аналітики Tectum, кандидат політичних наук. Це була програма «На часі». Я Альона Зінченко. Бережіть себе та свою країну. Це дуже важливо.